все, сезон розпочався, годівничок. Що не достанеш? Достав? Ага. Ага, знайшла. Молодець. Йо, поперла. Хитрий хвіст сидить. Що, відібрав у синичок горішки, да? У тебе у годівничці такі ж самі лежать. Тільки ціленькі. Хитрюга мала. Ти щось знайшов. Їж, їж. Да. Ходиш біля мене. Що ти біля мене ходиш? Кажи. Думаєш, я тобі щось дам? Я вже тобі дала кілька горішків. То для бівочок. От так. Здоровий. Тут ще два сидить. Ребята. А ти що хочеш? Кажи. Горішка? От що тобі сказати? Нема горішки для тебе. Ти білочок. Да, ти ж здоровий такий. Тобі так знайдеш. О, там шукай. Давай, давай. От кому не соромно, да, за свою поведінку? Оце цим здоровилом. А ти нічого, що ти синичок прозганяла? А совість у вас де? По годівничкам шариться. Полякали всіх синичок. Угу. Ото якраз для тебе та годівничка там і висить. От ще й твоє прізвище там написано на тій годівничці, ага. Грачки це вже позбігалися. Ходять навколо. Наматують. А ти все ходиш біля мене, все ходиш. Я тобі вже кілька горіхів дала, все. Тікай. Ви бачили цю наглость? Ну на. Все, відчепишся від мене? Ну, пока. Давай, вимітайся.